Братья и сестры, слава нашему Господу! Бог дал нам возможность быть в церкви, слышать Слово Его, молиться, иметь эту заповедь, которой мы будем сегодня участвовать. Пусть Господь благословит нас всех в этом служении, в этот день. Пару слов о страданиях Иисуса Христа из книги Евангелия от Иоанна, 19 глава, с 1 стиха. «Тогда Пилат взял Иисуса и велел бить его. А воины, сплетши венец из терна, возложили ему на голову и одели его в багряницу и говорили: „Радуйся, царь иудейский“, и били его по ланитам». Братья и сестры, особенное служение. Каждый из нас пришел сюда для того, чтобы поучаствовать в этой заповеди. Показать перед Богом, что мы с Ним, мы в завете с Ним. И участвуя в этом, мы подтверждаем и показываем это, и просим, чтобы Бог благословил наши сердца. И вместе с тем, пусть каждый из нас как-то разумом своим, сердцем, соединяясь в Боге, вспомнит о Его страданиях, о том, как его били, о том, как над ним издевались. И это действительно все было. И он перенес это. Это было на его теле, в его руках, в его организме. Он все это переживал, эти страдания, заради нашего спасения, вашего спасения, всех нас, чтобы мы были спасены и вошли в его царство. Пусть Господь благословит это служение, пусть оно особенным образом коснется нашего сердца. Пусть Дух Святой приносит свое благословение в наше сердце, и мы прославим Его имя в нашей молитве. Давайте мы встанем на наши ноги и помолимся Господу. Наш Господь, аллилуйя Тебе, Иисус. Господи, мы прославляем имя Твое. Мы воздаем Тебе славу, Господь, за то, что Ты добрый Бог. Мы несовершенные люди. Мы, Боже, согрешаем, падаем, поступаем неправильно порой, Господи. Но мы обращаемся к Тебе, живому, благословенному, доброму Богу, который изменяет сердца, который исцеляет сердца, который делает всю жизнь новой. Господи, мы приходим к Тебе, тому, который совершил эти страдания, который пошел на крест Голгофы и умер на этом кресте. Господи, для того, чтобы мы все были спасенными, для того, чтобы мы все, Господь, могли прийти к Тебе, Господи, и получить прощение, милость, благословение для нашей души, Господь наш. Мы просим Тебя, Боже, благослови нас, Господь. Пусть это служение, пусть Твоя благодать, Господь, касается нашего сердца, приносит нам утешение и поддержку, приносит нам, Господи, ту радость и внутреннюю свободу, Господь, когда мы будем идти с этого служения, Господи, участвуя в Твоей заповеди, слыша то слово, слыша, Господь, то назидание, которое Ты приносишь нам через проповеди, через благословение Твое, Боже, чтобы мы насытились этим и пошли домой, радуясь. Благослови, Господь, нас, благослови это служение. Прибудь с нами, Господь, да будет прославлено Твое имя, Бога нашего, Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. О, благодать спасен Тобой.
Дорога церква Ісуса Христа, я хотів би разом з вами цей добрий час, який для нас подарував Господь, сказати слава нашому Господу. Особливий цей рік, який буде, напевно, пам'ятним для кожного із нас. Востаннє ми маємо це служіння в цьому році. Були, напевно, чимало переживань, але допоміг нам до цього місця Господь, де ми можемо звершитись і це служіння, заповідь, яку залишив для нас Господь. Я читаю з двох місць Божого Слова. Перше місце Божого Слова – це Пісня до євреїв. 12 розділ, і читаю один тільки вірш, 3. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ще один текст, це буде Пісня апостола Павла до Коринтян, перше його Пісня. 11 розділ з 23 вірша. Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе і так, нехай хліб їсть і чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Для нас це дуже відоме слово. Кожного разу, коли в нас подібне служіння, напевно, взагалі такого не було служіння, коли мали ми служіння заповідь, щоб це слово не прочитали брат-служитель. Це слово, можливо, навіть ми знаємо наїзуст, де апостол Павло передає для нас від Бога слово, як саме має звершатися вечеря Господня. Коли апостол Павло побачив в Коринфі, що заповідь, вона звершується з неправильними цілями, він побачив, що між ними є поділення, що кожен з них, вони спішать з'їсти оцю вечеру, і хтось остається голодний, хтось напивається. І він саме для них передає не просто свою ціль, або ж свої думки. І навіть не передає від апостолів слово, але найбільший авторитет, він каже: я передаю від Бога, отримавши слово, як саме має звершуватись оце служіння заповідь. І я хотів би сьогодні, маючи свій короткий час, звернутися на деякі думки, саме Божа ціль в заповіді. Ми знайдемо в цьому контексті Божого Слова, що заповідь, вона має відношення до минулого часу. Заповідь має відношення до майбутнього часу. І заповідь має відношення до сьогоднішнього дня. І саме перше, що хотів би сказати, заповідь, яка має відношення до минулого часу. Кожного разу, коли ми маємо подібне служіння, апостол Павло каже: оце робіть, а саме на згадку про мене. Так само, як взяв хліб, так і після чаші знову сказав: це робіть на спомин про мене. Тому сьогодні ціль наша має бути, коли ми в цьому зібранні, це зійти на Голгофу, зійти на ті місця, де страждав Божий Син. Виявляється, що людина, вона є здатна забувати. І не раз колись ще Бог говорив до Ізраїля, щоб він не забував про Бога. І були моменти, коли Ізраїль відходив від Бога. І для того, щоб Ізраїлові знову нагадати про себе, інколи обходилося тяжкою ціною для Ізраїля. Їм було важко до болі, труднощі були різні. Але Бога була одна ціль, щоб нагадати їм про себе. Не скажімо, до прикладу, коли був виданий Ізраїль 7 років руки медіанітян. Це була
особливо тяжка рука написана над ними. Вони тиснули їх, але в Бога була ціль, що вони знову згадали Бога. Коли в нас бувають похоронні служіння, ми, як правило, маємо це зібрання, і в пам'ять про покійного, того, хто відійшов у вічність, ми згадуємо всі добрі моменти. Ми весь акцент, як будто на цій людині базуємо. Але, дорогі мої, коли в нас служіння, заповідь, то ми сьогодні не чиєсь ім'я, не когось, але весь акцент в такому зібранні. Ми згадуємо про Ісуса Христа, що Він зробив заради мого і нашого з вами спасіння. Тому, дорогі мої, зійдімо сьогодні на Голгофу нашими думками. Те, що Він зробив для нас. Колись Бог постановив для Ізраїля, що вони звершували Пасху. І казав, щоб вони це пам'ятали свій вихід із єгипетського краю. І якщо колись Ізраїль, він звершував час від часу Пасху, то вони згадували тимчасове визволення фізичного життя. Але ось сьогодні, коли в нас заповідь, то ми не згадуємо вихід Ізраїля із Єгипту. Ми не згадуємо Красне море, хоча ми не раз нагадуємося в наших зібраннях. Але сьогодні, згадуючи смерть і страждання Ісуса Христа, це ми згадуємо наше духовне, вічне визволення від гріха. І тому Христос сказав, ось це вже новий заповіт у моїй крові. Новий заповіт – це спасаючий заповіт від гріха до життя, від смерті до життя, від власті дьявола до власті Божої і так далі. Це новий заповіт у моїй, казав Христос, крові. Тому сьогодні наша ціль має бути – бувати на Голгофі, побачити знову оцю картину страждань нашого Господа і Ісуса Христа. Ми прочитали з вами слово, де апостол Павло каже, «Тож подумайте про того, хто перетерпів такий великий перекір проти себе від нас, грішників. Подумайте, які саме це було великі страждання Божого Сина». Одна з ознак, чому люди недостойно участвують в заповіді, це саме тоді, коли вони не думають, думками не є на Голгофі, не думають про тіло Господнє, бо так ми прочитали, не розважаючи про тіло Господнє. Тому-то давайте ми дозвольте нам повернутися ось саме в ті моменти, де саме страждав Божий Син, починаючи із таємної вечері, де останню Він звершував для них. Потім була ця Гефсиманія, особлива боротьба, молитва і зрадництво. Всі оставляють Божого Сина, і Юда предає його, і віддається Божий Син в руки грішників. Потім відбувається нічний сад, де був він потім перед Понтією Пілатом, і там знущалися над ним. І навіть Пілат давав вибір для них, хто кого відпустити вам, Вараву чи Божого Сина, Ісуса Христа. Але весь натовп людей кричав і переміг цей крик, щоб відпустити їм Вараву, а Ісуса, який називається Христом, що він був розп'ятий. І ось цей крик натовпу людей він переміг і повели Божого Сина до Голгофи. Над ним сміються, над ним плюють. Хтось проходить і просто, навіть написано, бере тростину і б'є по голові його. Отакі особливі страждання були Божого Сина. І йому дали хрест, і він ніс цей хрест на гору Голгофи. Піднімаючись цією вузенькою вулицею Вія Долороса на Голгофу, йому стало тяжко в якийсь момент, напевно, нести хрест. І ось тут Симон допомагає нести йому цей хрест. І ось коли вони прийшли на це місце Голгофа, і там розп'яли Божого Сина. Розп'яли його по праву і по ліву сторону розбійники. А святий Божий Син на хресті висить. До певного часу, навіть тривалий час, Христос мовчить, не відповідав на слово і так далі. Але раптом, написано, від 6-ї години до 9-ї, темрява сталася. І коло 9-ї години, неначе пронзає тіло Ісуса Христа. І Він каже, «Елі, Елі, лама савахфані, Боже мій, для чого ти мене оставив?» Саме в цей момент відбувається особливий момент, коли гріх мій, гріх ваш, він лягає на плечі Божого Сина, і Отець відвертає лице. Дорогі мої, це звершалося спасіння, і знову написано, де коло 9-ї години він гучним голосом скрикнув і сказав, «Звершилося! Це звершилося моє і ваше спасіння!»
Дорогі мої, нехай сьогодні, коли ми проповідуємо про Христа розп'ятого, коли ми співаємо пісні про розп'яття Божого Сина, про Голгофу, Гефсиманію, нехай і думки наші сьогодні будуть там, в Гефсиманії, в Голгофі і так далі, протягом всього цього зібрання. Ворога є одна ціль, щоб ми не були сьогодні там, відвести наш погляд від Божого Сина, яке написано, коли пристали Божі сини, прийшов і між ними сатана. Отак буває, ворог робить, відводить наш погляд, думки наші і так далі. Але так би хотілося, як ми спіємо псалом. Зайдемо, мій брат, на Голгофу. Давайте зійдемо сьогодні, дорогі сестри і брати, на Голгофський хрест. І побачимо ось цю знову Божу любов до нас. Знову побачимо ось цю ціну, за яку Він заплатив за наше спасіння з вами. Бо не каже сріблом і золотом, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Заповідь, воно має відношення до минулого. Ми згадуємо те, що зробив Божий Син. Заповідь, вона має відношення до майбутнього часу. Ми прочитали з вами слово, де написано, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю питу, пити смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ми не тільки згадуємо минуле, але саме цим служінням ми знову і знову для себе нагадуємо, що Він і другий раз прийде за нами. І вже не страждати, не проливати кров, але забрати, а саме кого? Свою церкву від землі. Ті, хто омиті кров'ю Ісуса Христа, Він прийде забрати нас від цієї землі, дорогі мої. І якщо ще хтось в цьому зібранні, можливо, не примирений з Богом, і все відкладає спасіння, то сьогодні час, який навколо нас, все говорить про те, що ми в останній час живемо, і ця заповідь свідкує для нас, і ми свідкуємо для світу, що Він граде, і скоро Він граде, і всі ознаки Його зближаються, тому-то ми, це допомагає нам, це служення заповідь, чекати надалі прихід нашого Господа, друге, коли Він прийде. І третє, заповідь має відношення до сьогоднішнього зібрання. Ісус Христос сказав, коли ви будете їсти цей хліб і пити чашу, то ви матимете життя. Ми отримуємо життя, коли ми є достойними учасниками. Хоча 2000 років вже пройшло, коли майже 2000, як Ісус Христос постраждав, пролив свою кров, але кров Ісуса Христа, вона не втратила силу. Хоча перед нами сьогодні видимі ці знаки, але ми розуміємо ось це таїнство, яке відбувається. І ми сприймаємо з вірою для нашого духовного чоловіка. Це вже тіло і кров Ісуса Христа. І це має пряме відношення до сьогоднішнього зібрання. Тому-то, дорогі мої, нам немає чому боятися сьогодні заповіді. Перед нами тіло і кров Божого Сина. Тому нехай умножиться віра сьогодні в кожного із нас. Віра в Божому народі нехай умножиться. Якщо колись були часи, коли Ісус був на землі, люди мали право доторкнутися до Його тіла. Але особливий фактор мало – це віра. Ось ця віра допомагала, і вони отримали відповідь. Якщо хтось, можливо, навіть в цьому зібранні, прийшов з недухом, можливо, ще вчора, поклав серце, я прийду в зібрання, я візьму чашу в руки, я прийму. Вірте, бо в цій чаші є особлива сила для ісцілення. Амінь. Бо так говорить Писання. Ми не сповідуємо сьогодні там, що якийсь є вірус, ми сповідуємо силу Господа Ісуса Христа. Алілуя, амінь. В цій заповіді є Господня сила. Тому, дорогі мої, я хотів би, щоб віра в наша сьогодні умножалася, бо ми перед лицем нашого Бога і нас особливе служіння, святиня Господня, тіло і кров Ісуса Христа. Тому нехай благословить нас Господь, перед нами молитва. Нехай Господь умножить віру в народі Господньому. Нехай додасть цю віру, що ми сприйняли як тіло і кров Ісуса Христа. Ми схиляємось для молитви. Амінь. Ти нам подарував це служіння, Господь, алілуя. Алілуя, скарабіна лабіде гелтури, біде глайстури, біде лементури, біде чебеде елтус, Господи. Господи, ми дякуємо Тобі за Твої благословіння, за Твоє Слово, за Дух Святий, слава Тобі, Господь, Ава Отче, кер, біде лементури, біде глайстури.
Фрабіда лавіда гел туди біда глаудис умножь віру Господь сьогодні в народі Твому. Ава, Отче, кербіна ген сьогодні глаудис. Хай поде оцей дух молитви в народі Твому. Амінь. Кремен туди біда глаудис, туди біда глаудис. Іста ламана ламіна гел туди біда глаудис, туди біда глейбер ген туди біда глаудис. Істина Господня, Ава, Отче. Ава, Отче, Дух Святий, благословений Бог і благословене ім'я Твоє. Алграмін егел, тури біде глаус, тури біде глейзен. Орфарамен елемен, тури біде чебере глаудис. Господи, Ти достойний слави, Ти достойний величі прийняти від нас, Господь. Бо Ти пролив свою кров, Ти постраждав заради нашого спасіння. Слава Тобі, Господь, множи віру в народі Твому, а й множиться благодать Твоя, Господи, Ава, Отче. Керфін тала біде гросун, тала біде глауду, рибіде глайсе, рибіде глеймен, ту рибіде греудис. О, Дух Святий, благослови нас, хай іме Ти буде звеличне і прославне, бо Ти один Бог достойний слави, любий і старе. Отець Небесний, перед Твоїм лицем в Твоєму домі ми Тебе щиро дякуємо, що Ти для нас дав цю добру можливість прийти в дім Твій і мати це служіння, заповідь, яку Ти оставив для нас. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо, що ще двері дому молитви відкриті, і ми можемо разом збиратися. Слава Тобі, Господь! Господи, згадуючи Твої страждання, коли Ти пролив свою кров за нас, починаючи з таємної вечері, кінчаючи Голгофою, де Ти сказав, що вершилось. Господи, хотілося б знайти слова, щоб подякувати Тобі, але, Господь, наші немічні слова, прийми від нас цю подяку, що Ти за нас пролив свою кров, постраждав, помер і воскрес для нашого оправдання. Слава Тобі, Господь, бо в цьому є прояв Твоєї любові до нас, людей на землі. Ми дякуємо Тобі, що Ти саме нас вибрав з цього світу і жребий спасіння, Він виповнив нашу долю. Дякуємо Тобі, що кров Твоя, вона умила нас, і ми чекаємо на Твій другий прихід, коли Ти прийдеш за нами. Господи, благослови нас і в цьому зібранні. Так моя молитва, благослови всю молодь нашу, благослови старших, благослови середніх. Нехай сьогодні умножиться віра в Твоєму народі в ім'я Ісуса Христа. Благослови, що ми приймали як тіло і як кров Твого Божого Сина. О, Дух Святий, благослови Твою церкву. Нехай умножиться віра в ім'я Твоє, просимо. Господи, благослови. Господи, можливо, хтось прийшов на це місце і має недух в тілі. Господи, умножь такому серце віру, щоб торкнувся з вірою і отримав ісцілення. Ава, Отче, іскала мене гел турібі де глаудис. Благослови, Господь, на цьому зібранні. О, Дух війня, благодаті Твоєї, повій на народ Твій, Ава, Отче. Кербала біде чевера лаудис. Хай повій благодать на молодь нашу, амінь. Керміна лаусен гройсен турібі де глаудис. Благослови, благослови Дух Святий, хай благодать Твоя діє в народі Твому і робить свою роботу. Ава, Отче, керма лаудис, Господи, надалі це зібрання благослови, хай діє Твоя благодать і Дух Святий буде з нами присутній. За все прийми подяку, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Thank you.
продолжение нашего служения я буду читать. Это будет написано книга Иова, 5 глава и 1 стих. Книга Иова, 5 глава, 1 стих. «Взывай, если есть отвечающий тебе, и к кому из святых обратишься ты?» Тысячелетия назад этот вопрос был задан праведнику, который был непорочен и святой перед Богом и был благоуспешен в своих путях, который жил праведно перед Богом. Немножко отступая, хочу сказать, что я первый раз сегодня в вашем служении, в вашем доме молитвы, конечно, все впечатляющее. Но я хочу сегодня вас всех приветствовать любовью нашего Господа Иисуса Христа и Его словами «Мир вам». Мир вам, эти слова, в это такое трудное, волнующееся время, когда куда ни зайдешь, какие гости или в церкви, или где, один вопрос, а как будет дальше? Люди говорят, мы переживаем теперь такое время, какого раньше не было. Да было, друзья мои. Если вы смотрите на мир и на эти события, то через Библию, то в жизни верующих людей еще были труднее времена и события. Вы знаете, что в Библии есть 366 раз написано «не бойся». Бог предусмотрел, что даже на високосный год или даже на высокосный год, или на, когда есть в феврале больше дней, 366 раз говорится «не бойся». Пусть сегодня этот мир пугает тебя и говорит, что сегодня в жизни ты не знаешь, что тебя завтра ожидает, но тот Бог, который вчера, сегодня, вовеки тот же, и прежде, нежели ты пришел в этот дом молитвы, Он уже был здесь. Слава вечному Богу! Он говорит, я знаю твои дела. Ты, может, сегодня помыл себя, почистил, подстриг, использовал духи, дезодорант, и сегодня пришел такой святой и праведный, или пришла, и сегодня ты готовый участвовать в этом служении. А Бог говорит, я знаю дела твои. Но Он сегодня не пришел судить тебя на это место. Сегодня вот это служение говорит, что сегодня служение примирения, слава вечному Богу. Сегодня Бог, который наполняет небо и землю, помните, как Исаия видел Его там? Говорит, день смерти царя я видел Господа, сидящего на престоле. Пусть сегодня этот мир говорит, что все меняется, и ты разочаровался, возможно, верующий человек, много лет ходящий в собрание и хороня какого-то человека, присутствуя на похоронах, и говоришь, где же Господь, которому я молился? А Бог сидит на престоле, слава вечному Богу. Он сегодня проверяет твое, не года твоего хождения перед Богом. Возможно, ты всю жизнь ходишь и изучаешь только прошлую жизнь верующих людей, но у народа Божьего есть будущее, слава Иисусу. И когда говорит «смирится народ мой», там вы помните это местописание, то говорит «я исцелю эту землю». Вы не думайте, что мы какие-то случайные люди, проходящие этим путем, и кто-то в церковь попал случайно. У Бога случайностей не бывает. У Бога каждый человек, который находится даже членом этой церкви, у него есть какое-то ведение, какая-то будущность. Это не только для того, чтобы штаны протерять. Прошел, усидел, покритиковал и ушел. Каждый человек у Бога – это сокровище, за которое Он отдал жизнь своего Единородного Сына, слава вечному Богу. Друзья мои, это настолько сегодня важно и пунктуально, эта жизнь христианина, что она порою, надо, наверное, много стоять на этом твердом камне, чтобы никакая волна житейского моря, никакое другое потрясение, оно не разрушило твой дом, чтобы падение его было, не было очень великим. И вот мы возвращаемся снова. Я начал с этого праведника Иова. Вот почему-то так в жизни
как посмотришь, один живет вроде так, и не Богу свечка, и не дьяволу какой-то там служитель, живет себе 90, там 60, и с ним ничего не случается. Верующий человек, который именно стремится познать Бога, да, ходить Его путями, исполнять Его заповеди, и смотришь как-то так, раз что-то случилось. Особенно люди внимательно смотрят, как эти друзья, которые пришли к Иову. Представьте, как я начал говорить, что это был праведник, что там написано, когда он говорил последнее слово, или вообще на совете этих людей, старейшин, после его уже никто не говорил. Сыновья, дочери, богатство. И вдруг удар за ударом все исчезает. Сегодня в жизни верующих людей похожие испытания тоже приходят. И мы все смотрим, особенно пристально наблюдают за теми, кто стоит за кафедрой, кто поет в хоре, кто, возможно, что-то требует, говорит. И когда в его жизни что-то случается, они говорят, вот как сказал этот близкий друг, старший, уже я так представляю, это такой солидный человек с бородою, да, седой, уже, наверное, много лет прожил. И видя страдания этого человека, он ему еще сыпет соль на раны. И он говорит, а теперь взывай, если кто еще ответит тебе. Я не знаю, я вообще люблю проповедовать в той церкви, где меня почти никто не знает. Я стою перед Богом, и Бог, и я, и все. Я не знаю вашей жизни, как вы говорите, как общаетесь, но почему-то сегодня такое слово есть к народу. Мы любим судить, как-то рассуждать. Какая-то трагедия, да? Я живу в эре Чикаго, и к нам тоже приходят слухи, и мы так порой смотрим даже ваше собрание по интернету, и благодарность операторам, они хорошо показывают. То есть мы как-то сейчас все связанные и знаем в какой-то мере один другого, и слухи доходят. И слухи доходят, кто, что говорят люди. Да, вот это, да, это вот что-то там сгрешил, вот это Бог карает, вот это, вот как-то у них что-то есть тайное, наверное. Вот, возможно, этот брат не на своем месте, особенно если в диаконов или в просвитеров, и вот там начинает вот это вот суждение. Но Богу это не нравится. И Иов, обратите внимание, что Иов, как он говорит, потом выслушавши это, он говорит, это же глава, ну, 6 глава, он говорит, если во мне, 13 стих, если во мне помощь для меня, и есть ли для меня какая опора? К страждущему должно быть сожаление от друга его, если только он не оставил страха к Вседержителю. Но, братья мои, не верны, как поток, как быстро текущие ручьи. Вы представляете, тот человек, который судит ближнего своего, который, особенно славяне наши, украинцы, да, они вот как-то любят проверить, как-то поговорить, как-то посмотреть все это и потом сделать приговор. Это и в нас такое, и оно везде, и, наверное, человек даже порою старается, но есть выход, друзья мои. Есть выход сегодня освободиться от этого желания судить и рассуждать. И мы видим дальше, что последняя глава заканчивается тем, что Бог говорит, горит гнев мой на этих друзей твоих. Ибо они неправильно говорили. А мы сколько раз проповедуем с этой книги Иова, и вроде они все правильно говорят. Но Бог, который смотрел на все это, Он не принял их, говорит, гнев горит на них. И если ты не помолишься, если они не принесут жертвы, то я, говорит, не приму лицо их. Оказывается, особенная опасность пускать вот эти слова. Они имеют силу, потому что Бог сказал, и совершилось, да, там Бытие читаем, да будет свет, и стал свет, да будет так, и так. Мы, друзья, своими словами говорим такие вещи, которые потом осуществляются в нашей жизни. Поэтому, как очень важно бодрствовать, и многим надо обрезание языка для того, чтобы мы умели только благодарить Бога и молиться за ближнего своего.
Вы представляете слово? Нам кажется, а, сказал там, пошутил, пошутил там, анекдот рассказал, еще чего-то. Да нет. Слова, которые мы говорим, есть хранилище, где они собираются. И Христос говорит, за каждое праздное или лишнее слово придется дать отчет. Поэтому жизнь пролетает очень быстро. И сегодня последнее служение, вспоминание смерти Господа нашего Иисуса Христа. Когда-то пожилые люди говорили, что когда ты переходишь в Новый год, ты должен оставить, примириться с людьми. Как ты перейдешь, то так и следующий год будет у тебя такой же самый. Поэтому еще есть время. Если кто-то что-то не, какие-то неполадки в жизни, еще есть время. Сегодня есть еще благословляющая милость Господа. Сегодня есть это служение примирения. Те слова, которые мы говорим, они подобно бумерангу. Знаете, есть в Африке такие, такой нож у индейцев. Он кривой такой, и когда его бросают в цель, и если он не попал в цель, этот нож, он возвращается и поражает этого человека, который бросил его. Из своей жизни я не первый год служитель, не первый год живу на этой земле и родился в семье верующих родителей. И я обратил внимание, что те люди, которые много судят и говорят, приходят, друзья мои, даже лежит, когда этот человек лежит на смертном одре, и там приходят вот эти слова. И если не раскается, не попросит у Бога и у людей прощения, они поражают его. Поэтому будем мудро вести свою жизнь на этой земле, не сообразуясь с этим миром. Но пусть бы после каждого собрания или после каждого моления перед Богом рука Господня, как когда-то была на Илии, была на каждом верующем человеке, и чтобы он бежал впереди этой царской колесницы, чтобы сила Духа Святого дала победу и дала утешение. Поэтому сегодня мы живем более благоприятное время. Мы живем в такое время, когда есть благодать, которая обновляется каждое утро, потому что велика верность нашего Господа Иисуса Христа. И один автор, когда вот мы рассуждали на эту тему, он составил такое стихотворение, которое оно всегда волнует мою жизнь, когда я размышляю на эти темы. Он говорит так: «Взывай, если есть отвечающий тебе, и верь, он ответит тебе. Молись, есть молитва внимающий, он чуток к сердечной мольбе. Грех в душу проник, есть прощающий. Склонись уязвленных ног, и он, преступление снимающий, простит, как прощать может Бог. Не понял ты? Есть понимающий. Поймет он и слово, и мысль. Пал духом, так есть поднимающий, и дух поднимающий ввысь. Колеблешься, есть утверждающий, он наша опора и щит. Теснят тебя, есть защищающий, он дивно тебя защитит. Устал ты, так есть укрепляющий, и если с трудом ты идешь, есть наши шаги расширяющий. В нем, путник, ты силу найдешь. Взволнован есть бури смиряющий, тем паче взволнованный дух. Он есть, как и был ободряющий. Черпай же в нем бодрость, мой друг. Ты болен, есть боль унимающий. И если ты даже умрешь, наш Бог – это Бог воскрешающий. Будь верен, и с ним не умрешь. Ты плачешь? Есть друг утешающий, любви его нету границ. А разве Господь сострадающий пройдет мимо влажных ресниц? Взывай, если есть отвечающий, и верь он ответит тебе. Молись, есть молитва внимающий, он чуток к сердечной мольбе. Вы можете спросить меня, ну кто же это такой, который отвечает в любой ситуации жизни. Возможно, кто-то тебе уже сказал так, что, как эти друзья Иова, которые сказали, а теперь взывай.
А что ты молишься? Над тобой какое-то проклятие, да? Или, как сейчас модно говорить, родовое проклятие там, или еще чего-то. И человек действительно теряет всю надежду, теряет то, что он думает, а действительно, а кто я? Пастор там, диакона там, пророки, они как-то ближе к Богу. Оказывается, у Бога любимчиков нету. И тот, который поможет тебе, имя его Иисус Христос. И он объясняя, он дает вот это, знаете, выход с этого состояния. Он говорит, что ты можешь исправить себя. Слово мое, оно может очистить уста твои, язык твой. И ты будешь вместо того, чтобы наблюдать и показывать пальцем на ближнего своего, ты будешь радоваться и благодарить Бога за то, что Он даровал тебе спасение. Аллилуйя! Хвала вечному Богу! И вот уже сам Христос говорит, это Евангелие Иоанна, я читаю, и я иду уже до окончания своей беседы. Это будет Евангелие Иоанна, 6 глава, Христос говорит за себя так. 48 стих. «Я хлеб жизни, отцы ваши ели ману в пустыне и умерли. Хлеб, сходящий с небес, таков, что едущий его не умрет. Я хлеб живой, шедший с небес. Едущий хлеб этот будет жить вовек. Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я отдам за жизнь мира». Тогда иудеи стали спорить между собою, говоря, «Как Он может дать нам есть плоть свою?» Иисус же сказал им, «Истина, истина, то есть, значит, правильно, правильно, или по правде я говорю вам, если не будете есть плоти Сына Человеческого и пить крови Его, то не будете иметь в себе жизни». Сегодня люди многие... Или часть людей, которые приходит время участвовать в хлебопреломлении, это служение по-разному называется, говорят, воспоминание смерти там. В каждом течении христианской религии оно называется как-то по-своему. Но смысл его такой, что люди вспоминают смерть Господа Иисуса Христа. И люди как-то приходят вот это осуждение, и они говорят, вот я не готовый сегодня, я не могу участвовать. Сегодня как-то умоляют, наверное, все это. Но вы обратили внимание, что я прочитал, и там сам Христос говорит, кто не будет пить крови моей и не есть моего тела, тот не будет иметь в себе жизни. Это служение, оно может стать просто мертвой религиозной традицией. Взял кусочек хлеба, глоточек сока виноградного или вина, и все. Но для верующего человека, это человек принимает жертву акца. Помните, когда Иоанн увидел Иисуса, шедшего к нему на водное крещение? Он говорит, вот это агнец, который берет на себя грех мира. Это значит, все грехи мира, которые были на этой земле, они легли на Иисуса. То есть это было заплачено. И вот здесь говорит, кто не будет есть этого хлеба, в оригинале греческом там написано, кто не будет жевать. То есть некоторые говорят, что это символически мы принимаем. Да нет, это материально после молитвы церкви. Это вы принимаете тело и кровь Господа Иисуса Христа. Павел пишет, и он говорит, что многие больные немало умирают, потому что не рассуждают о теле Господа Иисуса Христа. Некоторые люди кровь Иисуса, они ставят выше хлеба, тела, но оно имеет каждый свое значение и цель. Кровь пролита за прощение грехов, то есть кто-то умер за тебя и за меня, было время. Хлеб – это тело, которое ты прикасаешься. Было время, когда-то мы жили в Эстонии, и там множество народа приходило в покаяние к Господу, и разное надо было разбираться, и мы немножко, братья, изучали вот это белая, черная магия, да, всякие эти дела. Там, оказывается, за все надо принести материальную жертву, чтобы духи, которые стоят за всякими этими, они совершали ту работу, которую просит человек. Поэтому вот люди, которые в Африке, они как-то вот воспринимают это по-другому, чем мы, славяне.
Мы порой десятки лет ходим в дом молитвы, мы привыкли ко всему этому. Но много свидетельств есть о том, что прикасаясь, когда братья проносят тело и кровь Господа Иисуса Христа, я знаю даже случаи, когда грешники не могли избавиться там от каких-то зависимостей. И им бы, наверное, если бы они сказали, что мы не в таком состоянии, им бы не разрешили принимать. Но они, протянувши руки, приняли, и кровь Иисуса Христа, она избавила от этого порока и греха. И человек рассказывал, свидетельствовал о том, что оно действительно помогло ему. А хлеб, когда проходит этот хлеб, кусочек хлеба, кажется, даже я много лет разношу это причастие и обращал внимание. Есть люди, которые берут два кусочка. То есть они хотят, они верят, они доверяются. А есть берут самый-самый маленький кусочек. Люди есть стоят, которые молятся и говорят: «Господи, Иисусик, Божечка наш», такими хотят они умилосердить. Они думают, что наш Бог такой маленький. Друзья мои, наш Бог настолько великий. Помните, как в Исаии написано? Он распростер там, да, как шатер неба. Он звезды поставил. Он, ученые говорят, что между там разными созвездиями там миллионы световых лет. А он говорит, что он пятью размерил небеса. То есть вот он взял, говорит, здесь будет такое-то созвездие, тут такое. Ученые не могут назвать всем, не дать имена всем звездам. А там написано, а он называет все имена, все звезды по именам. Вы представляете, какое мы сегодня присутствие Божье пришли? Аллилуйя, слава вечному Богу! Сегодня Дух Святой тревожит твое и мое сердце, чтобы мы доверялись более Богу. Сегодня уже есть исследование, когда пришла вот это вопрос такой, чашечки принимать во время хлебопреломления или чаши. Вы знаете, что наша страна, где мы живем, она имеет большие возможности. И сделали эксперименты такие, какой-то колледж там или какой-то институт. Он взял мазки с чаш перед хлебопреломлением и после хлебопреломления. И все было чисто. Никаких микробов, друзья мои. Это есть святыня. И они там написали заключение, что через чаши не передается никакой вирус. Аллилуйя, слава вечному Богу. А неверующие люди, они даже, у меня соседи сидят уже с весны, они никуда не ходят, но заболели на эту болезнью. Психологи говорят, она передается даже через страх, через компьютеры, когда люди слушают новости. Поэтому сегодня вопрос, что ты видишь, как было задан Исаии когда-то вопрос. Он говорит, я вижу жезл, или Иеремия, я вижу жезл миндального дерева, то есть силу и могущество Бога. Что ты видишь сегодня? Ты видишь проповедника, да, братьев, сестер, хор. Видишь ли ты Господа, как там Исаия взывал и говорит, увидел этих херувимов, которые кричали «Свят, свят, свят Господь Саваоф!» И обратите внимание, и вся земля полна славы Его. Я бы просил Бога, чтобы Он открыл нашим христианам глаза, чтобы они увидели, что вместо этих всяких политических событий есть Царство Божье и на земле. Есть люди, которые давно живут в Царстве Божьем, не ожидая того, что они придут в Небесное Царство. Я бы хотел, чтобы на этом месте все жили в Царстве Божьем, чтобы было благословение, чтобы была сила помазания Духа Святого, чтобы не прятались, когда приходит вот это хлебопреломление, время. Потому что, как я уже прочитал, что Христос говорит, кто не принимает, кто не ест, то есть не жует хлеб этот, он не имеет вот этот в себе силы, не имеет этого такого как бы духовного возраста. Вы скажете, да, вот ты рассказываешь там какие-то эти самые, проповедник, да сегодня я уже не знаю, кому верить. Но я хочу рассказать, что когда-то, еще был в молодости, я пережил вот эту силу принятия причастия. Я был больной, тоже грипп какой-то был, температура, но мы так все ходили, да, не буду сидеть дома, пойду в дом молитвы. И когда проходила вот этот хлеб и чаша, я только притронулся к этому
хлебу, я увидел, знаете, как молния такая прошла просто в меня, и я сразу почувствовал от подошвы ног до темени головы, что болезнь ушла. Это было реально. Пришел домой, жена говорит, ну, ты ж больной, как я говорю, я здоровый совсем. И многие люди так рассказывают. За умовение ног тоже. Я не говорю, что это все должны все понять. Но в нашей церкви было, что были грибки на ногах, и во время омовения оно куда-то исчезло. То есть, я, как я уже сказал, это служение веры. Как человек принимает, как он служит, как действует, Бог любит. И Богу ну, ничем не можно угодить. Вы можете миллионы жертвовать, можете по 40 дней поститься. У нас были такие, они хотели догодить Господу, угодить Господу. Только можно верою в то, что Он сила и могущество. Да благословит Господь и укрепит. И святость, которая от Него, да утвердит каждое сердце. Мужайтесь, еще жизнь впереди. И Бог говорит, что благословляющих я благословлю и помогу во всем. Поэтому будем славить и величать вечного Бога. Дух Святой пусть работает в каждом сердце. Будьте благословенны. Богу за все слава. Аминь. За все Тебе хвала и слава, честь и благодарение Тебе, аллилуйя Тебе. Аллилуйя Тебе, рескалава да клауса рабинешин, клубе дехем, кури бедешин. Скрибе де клауса лабидехин, кури бедешин, клауса лабидехириш, клаба да хаусен. Ава, Отче, Дух Святой, Ты силой благословения, Господь. Крубе дышим менеш, криве дыхим, тараба дахрис, криве дыхлау, салаби дыхим, турибе дышим. Ава отче, ава отче, о, сантут геве дыхим, тербе дыш, краба дыхлау, салами дышим. Краман аген, турибе риш, лау, салаби дыхеле кес, параба дыхлау, сын. Ава отче, Дух Святой, сумнины гиспен, ту геве дыхеле кел, вадашин. Шкрава дахле, саламин эхин, турибиришке, справа дахлаусен, ава отче, аллилуйя тебе, аллилуйя тебе, эскреве дефле, саламин эген, турибирихаус, салаген, турибиришин, аллилуйя тебе, Господь, аллилуйя тебе, эспиды фрас, ламанашин, Дух Святой, ты сила и оправдание, ты мир и благословение для народа твоего. Шарбидыхэл, тарбидыхлю, салабиришин, скрабидыхлау, салабадахэл, турибедыкилиш, крабадахин, турибедышин. Аллилуйя тебе! Аллилуйя, слава тебе, Господь! И я благодарю за эту возможность стоять перед величием твоим. И кто может считать сей день маловажным, когда очи Господа обращены на сие место, когда присутствие Духа Святого витает среди народа Божьего. Ава отче, аскемене гебе де хауса ралишен. Халилуя, чудные дела Твои, Господь. И я благодарен Тебе за Твое присутствие, за милость Твою святую, за кровь Нового Завета, за тело Твое, которое было ломимое, Боже. Пусть помазание силы Духа Святого будет на народе Твоем, да придет пробуждение и ободрение каждого сердца, Ава Отче, да придет исцеление больной, возможно, страждущей души, да придет мир в то сердце, где, возможно, сегодня полный хаос, Господь. Мы сегодня благодарим Тебя за эту возможность. Прости народ Твой, очисти, благослови еще, чтобы чистыми руками и правильным сердцем принимать все это, чтобы это послужило для дальнейшей жизни, чтобы не рука проклятия или какого-то горя, болезни или чего-то другого было над семьей чьей, но пришло мир и исцеление, пришла вера в то, что Иисус есть Господь, Ава Отче. Слава Тебе за Духа Святого, за Твое присутствие. Благослови дальнейший ход этого собрания, а вся слава, вся честь принадлежит Тебе наш во имя Иисуса Христа, великий Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Расскажу я всем живущим.
Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Ось ми маємо ще одне зібрання, особливе служення, до якого по-особливому ми готуємося, хліболомання. Це останнє служення в цьому році. І ми дякуємо Богу, що Бог дає нам таку можливість. Не знаю, що принесе нас слідуючий рік, але в цьому році ми ще раз маємо. Ми призивали до живої віри, до освячення народ Божий, і ми готові до цього служення. І тому читаю місце з Божого Слова, ми будемо приступати до другої частини цього служення. Апостол Павло ставив для нас слово, як нам правильно підходити до вечері Господні, щоб не бути виновними, але отримати повне Боже благословення. Ібо я, 11 розділ, 1 Коринфянам, 23 вірша. Ібо я от самого Господа прийняв, то, що і вам передав, що Господь Ісус ту ніч, в котрій предан був, взяв хліб, і вас благодарив, преломив і сказав, прийміть, їдіть, це є тіло моє, за вас ломимое, це творіть в моє воспоминання. Также и чашу после вечери сказал, «Эта чаша из Новый Завет в моей крови. Это творите, когда только будете пить в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает за себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны, больны и немало умирает. Ибо если бы мы судили самих себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Брати мої, дорогі сестри, Господь оставил для нас це важне служення. Я люблю казати відповідальне служення, но благословенне. Бо всякий раз, ми сьогодні вже чули, куди ви їсте тіло Господа, п'єте кров, його смерть Господь возвіщаєте, доколі він прийде. Церква дорога, і там ми будемо завершати молитву за хліб. І вірте, що після молитви воно має тіло, силу тіла Христового. Якщо жінка притикнулася до краю одежі, отримала ісцеління, тим більше ви сьогодні маєте право на ісцеління. Не бійтеся, не переживайте, не за який вірус, але переживайте, що саме головне, що мені достойно участвувати в вечері Господні, отримати благословення від Господа. Я завершаю служення, яке став для мене Господь. Хай вас всіх хрестом Бог благословить. Браття, будь ласка, пройдіть, ми будемо завершати молитву за хліб. Брати, дорогі сестри, на моїх руках цей хліб, цей пресний хліб, який готується спеціально для цього служення. Так, це обичний хліб, дорогі мої, але я вірю, що після молитви він буде не обичний хліб, це буде тіло нашого Господа Христа Ісуса. Приймайте його з вірою, як тіло нашого Господа, хай вас всіх хрестом Бог благословить. Наша молитва, щоб Господь вдовжив віру нашу, щоб Господь дав дерзновення, щоб він достоїв нас, щоб нам бути саме головне достойним учасником. Не так важливо, які віруси сьогодні ходять, так важливо, як ми готуємося до вечері Господні. І дуже важливо, ще раз кажу, святим непорочним, очищеним нашим Господом, кров'ю Христа, приймати вечері Господні з повною вірою. Хай всіх нас страстно Бог благословить. Совершаємо молитву, молимося. Владика Боже, ми благодарні тобі за милості твої і любов твою. Ава, Отче, благословений Бог. Алілуя. Алілуя тобі, Господь. Алілуя тобі, Дух Святий. Благодарность тебе, Господь, Боже, Боже, за радость спасения. О, благослови наш Бог. Аллилуйя, аминь. Благослови тебя, Иисус, хвала тебе, слава тебе, Господь. Счастье, благодарю тебя, Господь, наш Бог. Ты достойный славы, ты достойный хвалы, даст Иисус. Аллилуйя, аминь. Дух Святый, керман, ты вера, без урби, штра, вы там, вы глобите. Ава, отче, кирман, ты вера, без урби, штра, вы там, вы глобите, Господь, наш Бог. О, Иисус, благослови, благослови нас, Иисус. Благослови Создатель наш, свій чудово благослови тебе, Иисус. Ава, Отче, кирман, ти вера, без вирби, штра, ви та виглобіте, Господи, роботи. Аллилуйя, бій, Дух Святий, Ава, Отче. О, благослови наш Бог. Аллилуйя, бій, благослови до тебе, Иисус. Аллилуйя, ти Господь, хвала тебе, слава тебе, Господь. Що для нас не осталося служення, важливе відповідання, но благослови на служення. Через яке ми получаємо благословення і життя. Життя переможне, життя вічне, Господь. Алілуя, Господь, хвала тобі, слава тобі, Господь.
Бо так ти сказав, ми віримо в Слову Твоєму. Ти сказав, хто буде їсти, так буде мати собі життя. Алілуя, мій вічне життя. Хто не буде їсти, не буде пити, то не буде мати собі життя, Ісус. Благослови Твій народ, Господь, благослови нас, трудів, які будуть ламати, які будуть роздосити. І весь народ Твій благослови, Ісус, дорогі. Я ще раз запрошую, Ісус, удостой сьогодні кожного члена церкви, який прийшов сьогодні, щоб приймати участь, Господь, прости, очисти ми, Господь, і благослови. І дай сьогодні бути тим учасником. Умножь віру в народі Твоєму, Господь. Дай з повною вірою, Господь, і з дерзновінням приймати участь в тілі Твоєму і в крові Твоїй святій, Господь. Благослови цих людей в моїх руках. І дай нам вірити, Господь, що після молитви ми приймаємо тіло Твоє святе, якого сила ісцеляюча і благословляюча. Ми на Тебе надіємося. І за себе дякуємо, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господь, когда і сестри, я зачитав, як апостол Павел прийняв від самого Господа, каже, від самого Господа прийняв те, що я вам передав. Ви знаєте, апостол Павел, слово Боже, каже, я знаю чоловіка, який в тілі, не тіла не знаю, але був восхищений до третього неба. О ньому, каже, ним я можу похвалитися. І так розуміють всі богослови, всі проповідники, що це якраз був сам апостол Павел. Восхищений до третього неба, за скромністю він не говорив, що я був такий. Але я прийняв від самого Господа те, що вам передав. Можливо, цей момент, коли він був восхищений до третього неба, він прийняв від Господа, як правильно приймати участь в вечері Господні, як до нього готуватися. Наша задача – іспитувати себе, провіряти себе, да іспитує себе чоловік. І таким образом, посидє за хліба сього і п'є із чаші сієї. Наша не є задача іспитувати ближнього свого брата, сестру, провіряти його, осуждати, як ми вже сьогодні чули. Наша задача – себе осуждати. Ібо якщо б ми судили самі себе, тоді не були б осужденими з миром. Но, будучи осужденими, наказуємося від Господа, щоб не бути осужденими з миром. Дорогі мої, і тому хай Господь допоможе нам сьогодні провіряти себе, іспитувати себе і приймати участь в вечері Господні достойно. Я вже не раз це казав, ми не повинні сильно боятися те, що сьогодні є вірус, коронавірус, да, він є, люди є хворіють. Але ще я замітив, вже сьомий раз ми совершаємо вечерю Господню. Я не чую, що після вечері Господньої маса людей заболіло. Ні. Чому? Тому що ми готуємося. Тому що смиряємося перед Богом, провіряємо себе, іспитуємо. Коли ми достойно участвуємо, получаємо благословіння від Господа. Получаєте зцілення. Не раз на цьому місці були свідоцтва, що явно отримали зцілення після вечері Господні. Ну, хай Господь допоможе нам вірити. Саме головне, ще раз кажу, освящатися, смирятися перед Господом, судити себе і приймати достойне участь в вечері Господні. Той, хто на замічання або на ісключенні, хто не має миру в своєму серці, той, звісно, не має права участвувати в вечері Господні. Но той, хто готується до вечері Господні, хто смиряється перед лицем Божим, хто шукав лице Боже, хто має повну свободу в своєму серці, хай вас благословить хресно, Бог благословить, хто заключив завіт з Богом через святе водне хрещення. Боже вам благословіння. Гості, які в нас є, якщо ви повний мир маєте в своєму серці, приймайте участь, Боже вам всім благословіння. Беріть осторожно, щоб ні де крошки не падали. Так що Боже вам всім благословіння. Руки Христа – це руки любви.
любви. Друг мой, вставать тебе нужно. Те руки, які добровольно протягнув наш Господь Ісус Христос на хрест Голговський, якого вбивали ці римські гвозді. І це не раді себе, або не за свої гріхи, за наші гріхи. За тебе і для мене Син Божий там пострадав. Протягнув свої драцені руки, віддав ті, які зціляли всі час больних, ті, які спасали грішників. Але Він віддав своє життя, щоб тобі і мені дати вічне життя. І ми читаємо писання до євреїв, Он в одній плоті своєї сильним воплем і со слізами принес молитві і моління могущему спасти його смерті. І було услышано своє благоговення. Дорогі мої, я хотів би, щоб ми сьогодні в нашому собранні, нашими думками зайшли в Гефсиманію, зайшли на Голгофу, подивилися Сина Божого, який там в Гефсиманії плакав не раді себе. Каже, чому ти вже плачеш, мій цар і мій Бог? Разве храми тебе не блістять? Или разрушен твой славный лазурный чертог, и страдания тебя тяготят. Нет, я плачу о вас, я лью свои слезы о вас, потому что я вижу, что вам непонятна любовь. За нее вы распнете меня. Там Божий Сын, мы читаем сильным воплем со слезами, принес молитвы и моления, могущему спасти его смерти. Дорогие мои, он плакал, потому что багатьом людям не зрозуміла его любовь. Он вічну любовь его полюбил. Он зійшов на эту землю ради нас. Прийняв людське тіло, пішов на Голгофу, віддав все життя, взяв гріхи всіх людей на себе, святий безгрішний агнець, взяв наші гріхи і віддав все життя, щоб нам дарувати життя прекрасне на цій землі, а потім вічне життя в чудовому небі. Ми за це маємо завжди ставити Господа, бо Він достойний слави, Він все зробив для нашого спасіння. З нашої сторони остається тільки прийняти Христа у своє серце. З нашої сторони остається тільки жити по Писанню, любити Господа, прославляти Його святе ім'я і чекати славного дня, коли Він знову прийде, не для того, щоб страдати, а щоб забрати своїх від цієї землі. Славний день той прийде, коли наш Господь Ісус Христос забере від цієї землі, де скорбі, де переживання, де сльози, де розлуки, де стільки зла, неправди, а там буде вічна радість і вічне лікування. І тому хай Господь благословить всіх нас до кінця вірити, надіятися, любити і ждати того славного дня, коли наш Господь прийдя за своєю церковою. Брати і сестри, я звертаюся до всіх присутніх, хто хотів бути учасником, готуються до того, щоб бути учасником вечері Господні. Браття, незамітно вас пройшли мимо. Якщо є такі, дайте знати про себе. Oh.
Дорогі брати і сестри, я думаю, що сьогодні всі ми направили свої сердечні взори на Голгофу, де вмирав, де томився, де страждав наш Христос Ісус, Спаситель наш, проливаючи свою святую кров ради нашої житті, ради спасіння нашої душі, милость Господня сотворила ето. І в руках наших чаші, в свій час Ісус Христос взяв чашу в свої руки і воздав благодарення. І подав учням своїм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіта, що за вас проливається». Хай наша молитва лине до Бога, до небес, даби благословення Боже почало у цих наповнених чашах від плода виноградного, щоб ми кожне з нас получили благословення. І це благословення для нас. Хай віра наша умножиться, ведення і познання любви Божественної, тому що в цьому наша жизнь. Прославим нашого Господа, звершаючи цю молитву, во ім'я Господа молимось. Господи, хвала тобі, слава тобі, честь тобі, благодарення, рамалалада, рамана, барбарароїде. Арбіне родер ута суфер бетере мене глейзем, фере мене гете скібету рамана балалауде. Наповняй Дух Святий, кремене ледере бере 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 рейде. Наповняй серця твого народа, наповняй вірою живою. Молитва до Бога, раміне скребеле вере глауде з камен. І бо тільки ти сила наша, ти наш мир, ти наше благословення. Ісус і союз заключив з нами, Господи, на крові Сина Божия. Амінь. Хвала тобі, слава тобі, Ісус. І бо велика милость твоя до нас, простерта благодать. І ти відкриваєш твої істочники для народу твого, дабы народ твій вкушав блага. Владика неба і землі, ми сердечно дякуємо тобі за благодать твою, за благословення любви твоєї, за утішення Святого Духа, котрий серед народа твого. Слава тобі, хвала тобі, Христос Господь, Боже, ти дарував нам цю заповідь, оставив для нас, і ми щасливі в цьому. І щиро дякуємо тобі, Боже мой, Боже, і просимо, Боже, взгляни на братів, взгляни на всіх нас, Боже, держащих, Господь, у цій чаші, благослови, Христос, благодаттю сили Святого Духа. Господи, благослови во ім'я Ісуса Христа, Отче Небесний, в ім'я Сина Твого. Нехай Твоє благословення і сила Твоя наповнить, Христос, Господь, і народ Твій благослови приймати з глибокою вірою, живою, удаливши всякий страх, Ава Отче, один страх перед Твоїм святим лицем, ходити перед Тобою, Боже мой, і славити ім'я святого, чудного, вічного Бога. Прибудь з нами, благослови, Господь, дай нам відчувати присутствие Твоєї благодаті і сили Святого Духа. Тобі за все хвала, честь тобі, слава Богу, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ібо всякий раз, коли ви їдете хліб сей і п'єте чашу сію, смерть Господню возвіщаєте, доколе Он прийде, да благословить вічний Бог. Знаєш ли ручей, що біжить? Знаешь ли ручей, что бежит, сам Христа не умер Христос? Знаешь ли того, кто дарит, выкуп от страданий снес? Вот как будто грех.
сестри, я бажаю, щоб Ісус Христос, наш Спаситель, для нас був центром нашого життя. Щоб ми своє життя посвятили для Нього на всі 100%. Тому що так багато Він зробив для нас. Він життя своє дав заради нас. І тому в свій час, коли апостол Павел, який гнав в свій час християн, його зупинив Ісус на дорозі, Він спитав, хто ж ти, Господи, я Ісус, котрий ти гониш. Трудно тобі йти проти рожна. Тоді апостол Павел став зовсім другим чоловіком. Тоді він пішов за Христом, не взирає ні на що. І далі тоді, коли казали йому Павло, не йди в Єрусалим, бо тебе узи скорбі там чекають. Він каже, я ні на що вже не взираю. Я не дорожу своєю життю. Лиш би тільки оце поприще моє до кінця дійти. Лиш би тільки мені остатися вірним моєму Господу. Бо для мене життя Христос, а смерть приобретення. Наш Господь Ісус Христос – це драгоцінність для нас. Той, який віддав все життя за нас. Той, який спас нас, помилував нас, простив нас. І сьогодні ощасливив нас. Ми самі щасливі люди на цій землі. Сьогодні люди радуються сьогодні і хваляться своїм багатством. Але що це багатство? Приходить той час, помирають, все оставляють. А ми знаємо точно, що для нас приготовлено Новий Єрусалим, там, де вулиця чисто золота. Там, де прекрасне життя. Там, де немає ніякої скорбі і переживань. А на цій землі і ті самі багаті люди страдають, терплять, боліють, помирають, розлучаються з близькими рідними. Але ми, християни, самі щасливі. І це зробив для нас Господь. Оставив нам надію на вічне життя, на Царство Небесне. Дорогі мої, давайте будемо в цьому радуватися. Дякуйте Господу і своє життя посвящати для Господа на всі 100%. Ісус Назарету. Thank you.
Дорогі брати і сестри, можливо, хтось когось проминули з чашею. Подайте ваш голос і до вас принесуть. Слава нашому Господу, брати і сестри. Ми мали ще одну можливість бути перед Божим лицем, згадувати ту велику ціну, яку Господь за нас заплатив, за наше спасіння. І тому, я думаю, ми завжди, кожен день, не тільки один раз у місяць, але кожен раз, кожен ранок, кожен вечір ми повинні дякувати Богу за те, що Його милість над нами є велика, за те, що Він знайшов нас у цьому світі, за те, що покликав нас до спасіння і подарував вічне життя. І тому зараз, схиляючи наші голови, будемо Йому дякувати. Алілуя тобі, Господь! Ми славу несемо для Тебе, бо Ти достойний її, Господь, слава тобі! Ти уготував нам спасіння, і ми дякуємо Тобі, Господи, спасіння в Сині Твоєму, Ісусі Христі, який помер, який постраждав, який був похований за нас, Господь, алілуя. Ти наругу перетерпів за нас, Господь, Ти був розп'ятий, і ми дякуємо Тобі. Ми славу несемо для Тебе, Ти достойний прийняти її, Господь наш Бог, Ти достойний прийняти честь і поклоніння, бо Ти помер за нас, слава Тобі, Ти відкупив нас Богу, алілуя Тобі, хвала імені Твоєму Святому, ми просимо Тебе, поможи нам у житті нашому бути завжди Тобі вдячними і славити Твоє вічне ім'я. Ми дякуємо Тобі за цю можливість, що ми в домі Твоєму, що ми можемо Твою святиню ще звершувати. Благослови надалі, будь з нами, допоможи нам, Господь, щоб ми могли звершувати її надалі, Господь, цю святиню, бо Ти заповідав її звершувати, аж поки Ти прийдеш, Господь. Благослови Твій народ, наповни Твоєю благодаттю, силою Твоєю. Ті, хто, Господи, сьогодні з вірою простягував свою руку, я молю Тебе, ісціли, дай зцілення Твоє, Господь. Хай прийде, Господи, перемога у життя тих, хто, Господи, можливо, бореться з гріхом. І прийнявши чашу Твою, віри, що Твоє життя вийшло в життя наше. Благослови, Господь, кожного, дай нам, Господь, жити для Тебе, Тобі служити і поклонятися Тобі, бо Ти наш Цар і Бог, Ти наша надія, Отець, Син і Святий Дух навіки. Амінь. Добре, можете сідати, будь ласка. Брати і сестри, зараз буде під час, коли ми робити об'яви, читати нужди, які є, хоч нас небагато сьогодні нужд, ми будемо мати матеріальне служення. Будемо жертвувати діло Боже, хай Бог благословить всіх вас. Наше будівництво далі продовжується, фінанси йдуть. Так що будьмо жертвені на будівельний фонд так само, на похоронний фонд, хто задолжав, будь ласка, возмістіть похоронний фонд, ну і на наш общий загальний фонд. Так що Божого всі благословення. Браття роблять збір. Значить, хочу зробити деякі об'яви. Перше всього, завтра понеділок, дитячий хор. Так що, будь ласка, батьки, привезіть своїх діток, тому що буде співанка дитячого хора. Хоча Галя Вовк ще після операції, але вона обіцяла прийти хоч так якийсь час. Плюс до того ж, там ще є сестри. Я знаю, що дітки дуже радуються тоді, коли є дитячий хор, коли вони співають. І ми хочемо їх задіяти. Якщо ми їх не задіємо, то, звісно, десь хтось їх задіє. Тим більше, коли зараз школи не ходять, вони радуються тоді, коли мають можливість бути в церкві і служити для Господа і для вас. Так що, будь ласка, привезіть діток. Значить, в четвер ми хочемо мати нашу бесіду з сімейними людьми, особливо молодими сім'ями, да і далі ми не ограничимо. Хто бажає, якщо вам 50 років і більше, прийти, послухати, тому що щось ізлічати для себе полезне, як кажуть в народі, вік учись, вік живі, вік учись, і ніколи не пізно ще вчитися, приймати науку, як правильно жити, як правильно поступати, як виховувати дітей, як отримати благословення від Господа на сімейне життя.
Є деякі питання, які ми не озвучуємо з кафедри тут при всіх людях, при всіх дітях. І там ми маємо такі сімейні служення. Так що, будь ласка, прийдіть, особливо молоді сім'ї. Видаєте, останній цей рік ми мали десь 24 весілля. Не завжди в мене виходить завжди з усіма зустрічатися, посвятити більше часу. Але для того ми маємо такі служіння наші. І там ми можемо вже більш подробно поговорити, розказати, дати якісь поради, совєти, щоб не було тих конфліктів, щоб не було тих переживань потім з дітьми, з воспитанням їх. То я думаю, що це буде полезно вам послухати. Так що, будь ласка, прийдіть всі в четвер на 7 годин. В церкві буде бесіда з сімейними, молодими сім'ями особливо. Ну, той, хто заручився вже, да, хто готується до весілля, будь ласка, ви можете прийти теж. Вам це буде не лишче. Тим більше ви вже готуєтесь до сімейного життя. У мене є оголошення для молоді. Якщо Бог дозволить, все буде добре. Ми записуємо нашу молодь на зустріч Нового року. Вчора вже, мені здається, інформація ця для всієї молоді була розіслана, щоб ви знали, записують, можете записатися у Крістіни Шевчук і Альберт Колесніков. Дякую. Так що, хто знає, що у вас має бути скоро весілля в слідуючому році, після Нового року, будь ласка, можете прийти на таку бесіду нашу. Значить, в суботу п'ятий участок збирається на 5 годин, будь ласка, п'ятий участок, приходьте теж для ближчого знайомства. Брати Сорутля прийдуть, щоб з вами познайомитися, поспілкуватися. Я вважаю, що це користі такі. Тому що в великому многолюдному собранні не так часто ми можемо друг друга більше пізнавати, знати, хто чим живе, хто які має переживання, проблеми, там вони так само помолиться один за одного, і ближче познайомитися. У нас останній час дуже багато нових людей прийшло в церкву, і так часто буває, ми не вспіваємо всіх запам'ятати. А тоді, коли Сорутля збирається з вами, вони більше з вами знайомляться. Будь ласка, приходьте. Ну і ще звертаюся до Саші Голуба. Виражаю глибоке співчуття. В нього помер його швагро, його сестри, брат. Чомусь так в їхній родині, дивіться, скорб за скорб'ю. Хай Бог благословить, потішить. А також брата жінка померла ще раніше трошки. Ще будуть похорони в будущому. 21 числа буде похоронне зібрання. Вони були в Вінницькій церкві. І так само вже не знаю, я з Сашою говорив вчора, коли буде похорон швагра його, який відійшов вічність буквально вчора. Так що хай Бог благословить, брат Саша, хай Бог потішить. Одне тільки нас радує те, що наші родичі, близькі, рідні, які покидають цю землю, вони є християни, вони є ті, які знають Господа, знають, куди вони йдуть. І ми не скорбимо, як ті, котрі не мають надії. Я завжди так кажу християнам, не скорбіть, як ті, які в цьому світі, люди без всякої надії. Ми маємо надію на зустріч в небі, на вічне життя, на те, що прийде той славний день, коли там вже розлуки не буде. А на цій землі, да, скорбі, переживання, сльози бувають, розлуки. Хай Бог благословить брат Саша і всю родину Голубів. Да. Я пробачаюся, то не добра новина, але як вже є. Моє співчуття, Діма Голуб, це для мене сват. І не так давно відійшла вічність його супруга Валя Степановна по дівочій фамілії Саламаха. А коли її поставили на госпіс і привезли додому, ми так поз'їжджалися, ми по сусідству живемо. І посіщав якраз тоді із сім'ї Голубів Володя, кажеться. Тут Саша є, нема? Да. Тоді був Володя, я ще з ним поговорив, так. Перед цим за місяць, кажеться, у Володі помер син. От, і пройшло зовсім короткий час. Помирає Володя, от, помирає Валя, і вчора помирає Діминої сестри Наді, да? Чоловік. І я з ним сидів разом на дивані, говорив, він такий повний, так в нього каже, проблема. Так ми поговорили, ви знаєте, якось так, щось мені коснулося серця. Ну так подумати, в родині, в сім'ї, в такій родині. 4 похорони, ще за які 2 місяці. Це дуже, дуже тяжко. Так що згадаємо в молитві за цю родину, піддержимо, щоб упування було на Господа. Але слава Богу, коли Валі лікарі давали 4 дня, вона прожила в неділях 4 неділі. Слава Богу, знаєте, Господь дав свідоцтво милості. І тому за все слава Богу. Добре. Діма і Валя. Валя, яка відійшла вічність, це свати, значить, свати Міті і Олі Дерлюк.
Що ж, таке наше життя на цій землі. Як я люблю казати, всі ми стоїмо в черзі, але ніхто не знає, хто за ким. Як часто ми дивимося, буває, на таких седовласих, пристарілих, яким вже за 80. Є такі, що 90, в нас в церкві є 99,5. Але вони ще живуть, Бог дає життя, бо всі дні наші в книзі назначені, коли ні одного із них ще не було. І приходить той час, коли Господь каже, «Возвратіться, сини чоловічі, поверніться». Так буває, мама каже своїм дітям, «Дітки, до хати вже». Так Господь буває, каже нам, «Все, додому, наш час прийшов». Так що хай Бог благословить нас всіх, жити святом, служити Господу, прославляти Його святе ім'я на кожному місці і ждати того славного дня, коли нас Господь покличе. Якщо не через смерть, значить, прийде Господь і забере свою церкву і цієї землі. Так що Божого всім благословення. Читаю нуждики, поступили, і ми йдемо до заключної нашої молитви. Шановна церква, шлях до спасіння, я Даніїл Кальчик, бажаю вийти з членів церкви в зв'язку з переходом до іншої помісної церкви. Славі Господь Чорч. Божого благословення. Я розумію, що Даніїл хоче бути там, де батьки його, і тому він проситься, щоб його відпустили. Хай Бог благословить Даніїл. Боже, тобі благословення. Ми будемо благословляти. Саме головне, в якій би церкві не були, саме головне бути християнами, любити Господа, служити Господу. Так що Боже благословення. Ми відпускаємо з миром Даніїла. Брати і сестри, є просьба помолитися за одну сім'ю, де чоловік має духовні проблеми. Дружина та троє малих дітей постійно живуть під страхом. Вона вірить в молитву церкви. Ця сім'я не з нашої церкви. Буде молитися за такі сім'ї, щоб в сім'ї був мир і взаєморозуміння, щоб була любов, щоб Господь оздоровляв тих, хто має такі духовні проблеми. Так що будемо молитися за таких. Просьба помолитися за спасіння Ізраїля, України, Росії і інших стран. Молітесь за ганімих християн і церкви, а також за місіонерів Христових. Будемо теж молитися, щоб Господь благословив Ізраїля, Україну, за нашу країну Америку, де ми живемо. Господь нас не зря переселив, так що давайте будемо молитися, осоляти, світити і молитися. Все, що ми можемо робити. Будь ласка, помоліться за брата, він був в тяжкому стані. Дякую. Будемо молитися. Ну і будемо молитися за наших друзів, які є хворі. Є багато хворих, да? Хтось тяжко хворий, хтось просто легше переносить хворобу, але є хворі. Будемо молитися, щоб Господь ісцеляв, врачував, щоб Господь беріг народ свій, хранив від цього всякого віруса. Це закономірно, воно було і до того. Так само люди боліли часто, помирали, бували епідемії приходили, бували так само на карантин, закривали школи. Я пам'ятаю, бували відділення в госпіталі, одне закрилося, не можете посещати, бо карантин. Тобто такі речі бували. Ну, зараз він більше масштабний цей карантин. Але розумію, що серед цього всього дуже багато є фальшу, дуже багато є фейку, того, що людей лякають. Це закономірно на цій землі. Господь про це казав, що будуть епідемії, будуть мори, глади, будуть землетрясіння. І чим ближче до пришестя Христа, тим більше буде їх умножатися. Ми, християни, не маємо боятися, не маємо сильно ужасатися. Так світ цей буде, будуть страхи, в ужасі, переживання. А ми маємо знати, це скоро Господь прийде. Казав Христос, коли побачите, все це збувається, знайте, що приближається ваше ізбавлення. Скоро прийде Господь, щоб забрати свою церкву цієї землі. Хто має ще якусь нужду, будь ласка, скажіть. Ми будемо мати нашу заключну молитву. Церква, дорога, давайте приклонимо коліна. Вознесемо щиру молитву до Господа. Молимося. Боже наш, ми тебе щиро дякуємо, Господь, за це зібрання, яке ми мали, Господь, ти дав нам можливість останній раз в цьому році, Господь, мати цю вечерю, Господь, а Бог,
Дякую тебе, Господи, що ти дозволив нам сьогодні бути учасниками цієї трапези, цієї вечері. Боже, да, хвала тобі, слава тобі, Господь. Алілуя тобі, Ісус, дорогі. Ми не знаємо, що принесе нам слідуючий рік, Господь, але сьогодні ми маємо можливість, ми поучаствували, Господь, на роботі трапезі Твоєї, Ісус, дорогі, в тілі Твоєму і крові Твоїй, алілуя, Тер, Господь, до якого ми по-особливому готовилися, готуємося завжди. Боже, нас хвала Тобі, слава Тобі, Господь, Ти нас любиш, Ти нас благословляєш, Господь, Ти нас, Господи, Боже наш, охороняєш, Ісус, дорогі, і ми сьогодні вдаємо молитви перед тим лицем, Боже наш, надайше благословляй народ Твій, бережи Твій народ, Господь, давай можливості, скільки ми будемо жити на цій землі. Коли, Господи, Бог наш, Ти ще не прийдеш забрати вже церкви цієї землі, поможи нам мати таке зібрання Тебе, славити, Господь, щоб двері молитовного дому були відчинені, щоб, Господь, ми мали можливість йти разом спільно прославляти Тебе, Ісус, дорогі. Як багато церквей сьогодні закрито, немає можливості, тільки на онлайн, Господь, ми за цю можливість дякуємо, хоча не в повної міри, ми можемо збиратися на три потоки, але хвала Тобі, Господь, слава Тебе, Ісус. Боже, благослови цей край, де ми живемо, продай мир і спокій в Україні. Хай завершаться вибори президента, хай восторжествує справедливість Твоя, Господь, Тарі Бог. Наша молитва завжди, Господь, хай буде президентом той, який має страх божественний, який направляє людей до Тебе, який завершає молитву, Господь, який шукає лиця Твого, шукає мудрості в Тебе, Ісус, що приймав правильні рішення, Господі. Благослови, Ісус, дорогі. Наш штат, Вашингтон, благослови. І ці ліберальні штати, Господь, пішли страх божественний губернатора, законодателям, які приймають гнусні закони, зупинити їх, Господь, щоб вони зрозуміли, що одного разу дадуть звіт перед Тобою. Ісус, я Тебе прошу, благослови нас, поможи нам бути святими солью, а соляти ці місця, де ми живемо, Господь, ми знаходимося. Не зря Ти нас сюди переселив, щоб ми молилися, ставали проломіну за землю цю, і щоб ми святили і солили. Боже, благословити нас, Господь, щоб ми були настоящими християнами. Навіть, Господи, я ще раз тебе прошу, благослови тих, хто переживає скорбі, благослови Сашу Голуба і всю їхню родину, Господь, які переживають скорбі, в яких в родині похорон за похороном, Господь. Але Ти відзиваєш тих, хто любив Тебе, хто служив Тобі, Боже наш, забираєш небесні оселі. І там ми не скорбимо, як ті, котрі не мають надії. Боже наш, утішай, благословляй, Господь, і укріпляй. Боже наш, наша молитва до Тебе, ісцеляй хворих, той, хто, Господь, хворий. Яви Твою силу, славу, сильний Ти Бог, ісцеляти любу хворобу. Для Тебе немає тяжкої хвороби. Для врачів буває тяжка хвороба. Врачі бувають безсильні. Кажуть, наше закінчилось. Але коли їх не кінчається, Твоє тільки починається, Боже наш. Являй милість, Господь. Я ще раз тебе прошу, оздоровляй. Той, хто захворів на коронавірус, Господь, ісцели. Я не буду називати їх імен, Господь, бо когось пропущу, а Ти їх бачиш, Ісус, ісцеляй, давай здоров'я, Господь. І останні всі хвороби ми несемо до Тебе і просто ісцеляй наших братів і сестер. Покажи різницю сьогодні між цим світом, що ми, християни, маємо куди йти, що Ти є наш Господь, який ісцеляєш, який твориш чудеса, який милість являєш. Чуєш молитві і даєш відповіді на молитві Твоїх дітей, Боже наш. Ти бачиш цю сім'ю, там, де немає миру, Господь, пішли повний мир, Господь. Дай свободу для цього чоловіка, Ісус, дорогі, я прошу, щоб в сім'ї був мир, взаєморозуміння, щоб сім'я не розпалася, Господь, бережи, Ісус, дорогі, і благослови цю сім'ю. І всі нужди ми несемо до Тебе, просто благослови Ізраїля, благослови Україну, Господь, Таребок, благослови, Господь, Таребок, Білорусію, Росію, всі ці страни, звідки виїхали наші брати і сестри, хай там буде мир, спокій, благополуччя. Наш Господь, дорогі, наша молитва до Тебе, залишайся з нами, благослови місіонерів, труженьки, на ниві Твоїх, Господь. Боже, благослови гонимих християн, які переживають гоніння, трудності, переживання. Ісусе, хранити їх, будь з ними, давай їм духовні сили, Боже наш, щоб вони залишилися вірними Тобі до кінця життя. Боже наш, наше життя і долі наші поручаємо Твої руки. Благослови Даніїла Кальчика, який рішив пережити в сусідню церкву, Господь, там, де його батьки. Благослови його, устрояй життя його. Господи, во всьому хай ім'я Твоє славиться, бо Ти достойний слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний, подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь. Значить, брат Петро, дякуємо, що відвідали нас. Брат Петро, який проповідував переді мною з Чикаги, це рідний брат для Вєри, Казімирець, Наді,
годунок для Володі Стасюка, який колись був з нами. Люба, яка сьогодні між нами є. Раді за Любу, Сережу.